Білий пацюк на порозі. Але готуючи подарунки під ялинку, вінничани не обмежують себе лише символами 2020 року. Для малечі, як завжди, купують м'які іграшки, одяг, конструктори, ляльки та автівки. Продавці зізнаються, вони зникають з полиць дуже швидко, тож відкладати покупки на останні хвилини стає небезпечно. Адже всі хочуть купувати подарунки для своїх діток. Ми стараємося допомогти з вибором. Адже щаслива усмішка діток – це найкращий подарунок за нашу роботу. Новорічних свят з нетерпінням чекають не лише кіндери. Дорослі теж вірять у Санта-Клауса. Щоправда, у кожного він свій. Особливо на диво під ялиночку чекають панянки. І, як то кажуть, їхніми найкращими друзями залишаються діаманти. Щоправда, не менш ефектно виглядають і інші ювелірні прикраси. Ось зараз дуже актуально. Каблучка антистрес. Тобто все рухоме. Дуже заспокоює. Можна сидіти і гратися. Аби каблучки, підвіски, ланцюжки або сережки підкреслювали образ і стиль свого власника, ювеліри пропонують скористатися фішкою цього сезону – замовити так звану плюшку. Це намальований дизайнером ескіз прикраси. Для цього вам потрібно приблизно хоча б трішечки уявляти, що ви хочете. Підібрати форму, направити, можливо, вас в якусь на стиль, на колір. Перед новорічними святами трапляються і несподіванки. Як-то відвіданий чоловіками бутіків із жіночою білизною, дівчата-продавчині жартують. Це найбільш прискіпливі покупці, адже надто бояться промахнутися із відтінком та розміром. Зазвичай чоловіки купують на подарунки це жіночі комплектики. Так, ми їм в цьому допомагаємо, тому що вони зовсім не орієнтуються в асортименті і що там більш подобається. Тому ось зараз у нас є ось така ходова моделючка, це йде бралет. Комплектик – це йде сучасна моделька, яка зараз дуже гарно працює на ринку, і тому дівчатка дуже задоволені. А бестселером жіночої уваги традиційно залишаються шкарпетки. З їхнім теперішнім дизайном подарунок виходить і жартівливим, і теплим одночасно. Перед новорічними святами то часто купую, так як це такий більш прикольний, такий актуальний подарунок. І зараз йде за кордону до нашого модно носки там всякими приколами, щоб їх було видно, там, щоб от носки по коліна, от все, видно малюнок, саме головне таке, щоб яркі були якісь такі. Новорічні подарунки є на будь-який смак та гаманець, та головним критерієм для вінничан все ж таки залишається ціна. І як вдалося нам з'ясувати, цьогоріч на подарунки під ялинку містяни планують витратити від 2 до 5 тисяч гривень. Для своїх рідних і близьких, ну, десь приблизно близько 5 тисяч. Якщо це стосується подруг, то, можливо, якісь косметика, піжама, аксесуари для батьків, там, вже я не знаю, для батьків якісь корисні речі для дому. У мене двоє діток, чоловік, сестра, батьки, я думаю, десь ну, тисячі дві, напевно. Грудень місяць, він такий насичений є, і враховуючи, що в родини дуже багато свят Миколаї, Андрії, Анни, тому на всі ці свята потрошечки, як кажуть, будуть якісь витрати. Якщо ж новорічний подарунок має стати просто невимушеним проявом уваги, сувенірна крамничка допоможе зробити це оригінально і зі смаком. Хендмейд-дрібнички тут в широкому асортименті. І не дарма ж кажуть, подарункові найцінніша не вартість, а почуття, з якими його обирають. Ольга Боднар, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».